Як обрати професію, щоб отримувати від неї задоволення? Цьому вчать дітей від 12 до 16 років у проєкті Dream Pro. Він працює в Дніпрі більше року. За цей час підлітки вже познайомили з роботою телеканалу, ресторану, гончарної майстерні, архітектурного бюро та облдержадміністрації. Цього ж разу вони завітали до книгарні «Є». Як працювати в книжковій галузі з натхненням та прибутком? Дітей навчали директорка книгарні та координаторка книжкових подій. Мої колеги з книжкової сфери будуть розказувати, як її продавати. А друга сфера – це книжка як культурний продукт. Що можна робити, щоб займатися промоцією читання, щоб робити якісь заходи, фестивалі, що робити презентації, виставки, можливо, тому що це все канали, за допомогою яких ми можемо представити книжку як арт-об'єкт, як об'єкт читання, як об'єкт сімейних традицій і тому подібне. Намагаюся знайомити їх з цікавими людьми. По-перше, тому що, мені здається, людина, яка горить всередині якоїсь справи, вона буде так само відноситися до цієї справи. Вони повинні полюбляти це діло свого життя і донести до підлітків, як вони виросли, да, до якоїсь там тим, чим зараз вони займаються.